Полудень в Україні. Говоримо про події, якими почався новий тиждень. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Двоє українських бійців були поранені минулої доби в зоні АТО. Російські наменці гатили з реактивної системи залпового вогню по Авдіївці та Опитному. З великокаліберних мінометів по Пісках і Новотошківському з БМП противник обстрілював околиці Новоолександрівки. А з гранатометів різних видів і вогонь на підступах до Луганського і Водяного. За добу бойовики 23 рази порушили режим перемир'я. Наші захисники вивчають кожен крок ворога і ще до початку обстрілу знають, що саме задумав противник. Репортаж із передової далі. 19-річний Ярослав майстерно вправляється з утьосом. Навчився швидко. Аби зброя не підвела, потрібен постійний догляд. Треба вникати. Не роздяг, не ловить. Ще не замкли. Армію Ярослав вибрав менш ніж 2 роки тому, ще сидячи за шкільною партою. Я ще вчився в 11 класі, я зразу всім про армію балакав, тоді я задумався, вирішив піти. Я закінчив школу тільки, зразу пішов в воєнкомат, пішов в комісію і приїхав сюди. Про військові дії та бої на Донбасі Ярослав дізнавався з телевізійних новин. Пильно відстежував події на одній із найгарячіших точок – Авдіївській промзоні. Ще не підозрюючи, що невдовзі захищатиме там Україну. За віком міг відмовитися їхати, але потрапивши у десантні війська, вже не думав про дорогу назад – у тил. Все, я бачив, все, я знав. Страшніше, звісно, тут, як спробувати на своїй шкурі. Тепер своїм кулеметом на одній із крайніх позицій регулярно відбуває атаки бойовиків. З часов з 9 і так до утра. Попри свій юний вік, Ярослав уже досвідчений боєць і швидко вивчив хитрість ворога. Пояснює, важливо вміти визначати, коли противник виманює наших бійців для одного пострілу снайпера. Виманюють, є, бігають там по цьому, по траншеї, просто в воздух стріляю, все. Джекі Чан. А є, бігають, є вже прицільно, воно вже чутно по стінці. За характером обстрілів бойовиків, українські військові вже знають, що задумав ворог. Коли вони не підлазять там нічого, це вони стріляють прямо по нас. Пару раз бувало, в бійниці залітало. А коли вже вони щось там ближче підходять до нас, то зверху 2-3 метри над нами летять пулі трасера. Переважно по всій лінії фронту чутно стрілецьке озброєння. Кількість вилазок диверсійних груп противника зросла, тож і нашим бійцям доводиться давати відсіч із малокаліберної зброї. Окопи вузькі, земля набивається, потім стріляти не дуже удобно. А так пуля вийде, навіть якщо при необхідності стріляти, пуля вийде свободно. Зброя як дівчина, жартує боєць із позивним «Поляк», тому і ставлення має бути трепетним. О, це моя Ісабель, це моя вторая дівчина, що ви хочете? Та вже 2-й рік. Не підводить? Ніяк ні. З нею сплю регулярно, стабільно і регулярно. Ольга Теребинська, Ірина Маглай, Даніель Косаковський. Новини, телеканал «Інтер» з Донецької області. Обстрілами пошкоджено резервний хлоропровід на Донецькій фільтрувальній станції. На комунальному підприємстві «Вода Донбасу» повідомили, що осколки влучили в резервну гілку. Проте, якщо пошкодять чинний хлоропровід, а така загроза є, витік хімічної речовини матиме катастрофічні наслідки. Донецька фільтрувальна станція забезпечує питною водою Авдіївку, Ясинувату і прилеглі села, а також частину Донецька. З 2014-го через снаряди та осколки роботу станції зупиняли щонайменше тричі. Троє працівників підприємства загинули. Вихідними у Хмельницькому стріляли у центрі міста. 5 постраждалих, 3 з вогнепальними пораненнями. За даними поліції, усе почалося з бійки 2 груп чоловіків. Згодом у хід пішла зброя. Стріляли з мисливської рушниці і пневматики. На місці оперативники затримали 10 людей. В одного постраждалого серйозні вогнепальні поранення. Діагностовано вогнепальні поверхневі кульові поранення лівого плеча, правого стегна, крижового відділу хребта. Надана була первинна медична допомога в умовах травмпункту. Стан хворого з середньої важкості. Поліція порушила справу через масову бійку футбольних фанів у Києві. Подію кваліфікують як хуліганство. Зіткнення сталося вночі в Голосіївському районі. Побились близько 100 вболівальників. Коли на місце прибула поліція, фанати почали розбігатися. 79 людей правоохоронці затримали. 3 із травмами доправили до лікарні, один із них у тяжкому стані в реанімації.
У столичній багатоповерхівці у Солом'янському районі стався вибух. З численними опіками до лікарні потрапила 52-річна жінка. Також у квартирі виявили тіло її 80-річної матері. Відомо, що пенсіонерка померла кілька днів тому. Напередодні ввечері донька приїхала провідати мати і знайшла її тіло. З розпачу жінка вирішила накласти на себе руки. Порізала вени і пустила до оселі газ. Від вибуху в помешканні повилітали шибки і обрушилася стіна. На місці працюють аварійні служби. Життя 5 поліцейських поранених у Дніпрі у безпеці. Двоє з них ще в реанімації, але їхній стан стабільний, кажуть лікарі. Нагадаю, в ніч проти неділі квартирні злодії підірвали гранатами 5 копів, що приїхали на виклик. В області триває план перехоплення. Усе сталося на 9-му поверсі. Мешканці досі не можуть відійти від нічного жахіття. Кажуть, грабіжники пробралися до 34-ї квартири. Їх помітив сусід із будинку навпроти. Побачив у вікно, що в кімнатах хтось нишпорить із ліхтариками. Викликав поліцію. Коли оперативники спробували відчинити двері, злочинці жбурнули на сходовий майданчик гранату РГД-5. Суматоха, паніка, ранені, і вони в цей момент, мабуть, вискочили, взорвалося. Все, навіть глазок от вискочив. Добре, що хоч не дивилися в глазок, тому що сюди все аж присіли від цього страшного взриву. Тише стало, і відкрили двері, тут лежить поліцейський. Торвана ступня, крові лужа. Тікаючи, грабіжники відстрілювалися, поліцейські поранили одного зі злочинців. Уже на вулиці чоловіки кинули під машину правоохоронців протипіхотну гранату F1. Врешті троє поліцейських з осколковими пораненнями потрапили до лікарні. Підполковник поліції зараз у реанімації. Відкрита операція на брюшній полості і відкритий перелом двох костей голі. Апарат наружної фіксації стоїть. Ну і шокове стан. Шока його вивели вже. На даний момент стан стабільне. Ще один поліцейський у реанімації обласної лікарні Мечникова. Загрози його життю немає, але довелося ампутувати праву ногу. Ногу, по суті, відірвало. І перші хвилини лікарі хотіли спасати ногу, але шансів ніяких не було. Стопу так рознесло, що її спасати вже не було ніякого сенсу. Сержант Сергій Глушаник втратив ногу зараз при свідомості. Про те, як дістав каліцтво, пам'ятає погано. Я утримував двері просто. Коли прозвучало, що там взрив перший, або що, я толком не зрозумів. Много диму, взрив, все. Пошуки грабіжників тривають. За словами очевидців, їх було двоє. Я пішов виглянути, і пробіжали з-за угла, виходить, вдома вибіжали, два парня пробіжали. Все. Силует, тому що світа там у нас, фонарі нету. Сусіди кажуть, найімовірніше, грабіжники працювали за наведенням. Те, що нікого не буде вдома, вони знали точно. Чоловік, дружина і двоє дочок напередодні тільки полетіли відпочивати. Поліція відкрила кримінальне провадження, посягання на життя співробітників правоохоронних органів. Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Анастасія Старовойт, Олена Мендалюк, Євген Коденцов. Новини, телеканал «Інтер», Дніпро. На трасі Київ-Чоп позашляховик на пішохідному переході на смерть збив двох жінок. Водій на великій швидкості промчав на червоне світло. Збивши людей, навіть не пригальмував. Патрульні зупинили його вже на в'їзді до Рівного. У капоті автомобіля застрягла сумочка однієї з загиблих. Рівень алкоголю в крові водія перевищував норму в 10. Його затримали. У машині слідчі знайшли недопиту пляшку коньяку, пиво і посвідчення інваліда. Водій не хотів виходити з автомобіля свого, відмовлявся виходити. Причину появи механічних пошкоджень свого транспортного засобу пояснити також не міг. В результаті, скажімо, заходів водія було затримано. Намагався втекти і винуватець ДТП у Чернівцях. Чоловік на смерть збив студентку. Як і у випадку з рівненським водієм, навіть не зупинився. Усі деталі аварії далі. Аварія сталася близько 8-ї вечора. 19-річна студентка поверталася додому. Дорогу переходила на зелене світло. Раптом на величезній швидкості дівчину буквально зніс мікроавтобус. Її відкинула на кілька десятків метрів. На зелене світло йшла, і збили. Це вже неоднократно тут відбувається. І пора, треба завершати це. Потерпіла померла на місці, а ось водій утік, навіть не зупинившись. Його машину невдовзі знайшли. У сусідніх дворах мікроавтобус на євро номерах, у салоні нікого, водій зник.
ході пошукових заходів даний автомобіль було знайдено покинутим на сусідній вулиці. Зі слів очевидців дорожньо-транспортної пригоди, у водія були помітні ознаки сп'яніння. У поліції вже встановили особу водія. Це місцевий житель. Раніше був засуджений. Зараз його шукають. У соцмережах тим часом гаряче обговорюють інцидент. Місцеві скаржаться, мовляв, проспект Незалежності чи не найнебезпечніша вулиця в Чернівцях. Дорога погано освітлюється, до того ж через широку смугу тут часто влаштовують автоперегони. У міськраді про цю проблему знають, переконують питання в бюрократичних формальностях. Щоб встановити, наприклад, на цій вулиці огорожу, потрібні спеціальні дозволи. Потрібно, скажімо так, це робити було вже чомусь, ну скажімо так, на жаль, на 2017 рік ці роботи не були заплановані. Вони є не стільки, повторюся, коштовні, тобто це встановлені дорожніх огорожі, стовпчики, підсвітки переходів. Уникнути таких аварій допомогло б встановлення патрульних постів на особливо небезпечних ділянках дороги, запевняють експерти. Після нічного інциденту в міськраді вже готують спеціальні звернення до Верховної Ради. У поліції ж просять жителів допомогти знайти водія-втікача. І вже поширили його фото. Ольга Пономарюк, Поліна Спасенко, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер, Чернівці. На 5 років за грати можуть відправити співробітники фірми з ремонту доріг у Смілі на Черкащині. Прокуратура звинувачує шляховиків у смертельній ДТП. 2 тижні тому у центрі міста загинув водій мопеда. І все через ями на дорозі. Ірина обережно гортає альбом зі світлинами свого діда. Каже, в свої 79 Владислав Олександрович міг дати фору молодим. Він постійно їздив, він на базар їздив, він дома, скажімо, чай мало пив. Наче жде, що він зайде. Фотографії, старенький понівечений мопед – це все, що залишилося онучці на згадку про дідуся. 2 тижні тому пенсіонер загинув у ДТП. Аварія сталася на цьому місці. Ірина досі шокована подією. Більш ніж за 40 років професійного водійського стажу у діда не було жодної аварії. Мопед пенсіонера влетів в дорожню яму і від удару його відкинуло на зустрічну смугу під колеса автомобіля. Це все були ями. Коли я приїхала на місце аварії, то прийшов гаїшник, він сказав, я поїду, подивлюся, чи є там знаки дорожньої пробіт. То він сказав, немає там нічого, ні одного знаку. Не було знаків. Ні одного знаку. За 2 дні після трагедії шляховики на швидку руч залатали асфальт. Хоча 5-сантиметрові вибоїни тут з'явилися саме через них. Ремонтники вирізали їх під нові латки. Водії маршруток кажуть, їздити доводилося як по слалому. 2 тижні. Об'їжджали по всій дорозі. Хто куди. У Смілянському міськвиконкомі запевняють, безпеку на час робіт мала б забезпечити найнята містом організація, хоча б встановити попереджувальні знаки. З представником фірми нам вдалося зв'язатися лише телефоном. Попереджувальні знаки виставляються обов'язково. І вони були виставлені з обох сторін руху. Один знак виставлений, це був дорожні роботи, інший був знак виставлений вибоїни. Тобто було 2 комплекти, справа і зліва. Це ще одна ділянка дороги в Смілі, яку ремонтує той самий підрядник. Кілька тижнів тому дорожники також вирізали тут асфальт. Але не спромоглися встановити жодного попереджувального знака. Через це на наших очах ледь не сталася чергова аварія. За фактом смертельної ДТП відкрили кримінальне провадження. У прокуратурі переконані, причина аварії – недбальство шляховиків. Повідомлення про підозру ще нікому не повідомлялося та не вручалося, оскільки проводиться досудове слідство. Конкретну інформацію щодо стану досудового слідства я не можу повідомити більш детально, оскільки це таємниця досудового розслідування. Якщо провину шляховиків у смертельній ДТП доведуть, їм загрожує до 5 років тюрми. Станіслав Кухарчук, Поліна Спасенко, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаська область. Щонайменше 26 людей загинули в результаті стрілянини у Техасі, і ще 20 поранені, серед них і маленькі діти. Озброєний чоловік увірвався до церкви під час недільного богослужіння і відкрив вогонь по прихожанах. Деталі трагедії у Людмили Панасюк. І будь з нами у нашому дні прийдешньому. Біля баптистської церкви містечка Сазеленд-Спрінс у Техасі близько 100 рідних загиблих та постраждалих у масштабному розстрілі. Вони чекають новин про своїх близьких. Саме тут, під час недільної молитви, сталася трагедія.
Підозрюваного помітили на заправці. Він був одягнений у все чорне, тактичне спорядження. Чоловік зупинився біля церкви, перейшов вулицю і почав стріляти по будівлі. Потім він зайшов до церкви, стріляв і там. Коли ж звідти вийшов, чоловік з гвинтівкою погнався за ним. Стрілець скинув рушницю і побіг до свого автомобіля. Нападник намагався відірватися від поліції, але зрештою зупинився. Його знайшли мертвим в автівці. Хто саме поцілив зловмисника, поки що невідомо. Нападником виявився 26-річний Девін Патрік Келлі, колишній солдат військово-повітряних сил США. За даними телеканалу CBS News, його звільнили зі служби та на рік ув'язнили через напад на власну дружину та дитину. Свої співчуття рідним загиблих уже висловив президент США Дональд Трамп. Він наразі з візитом у Японії. Моя адміністрація надає всю необхідну підтримку органам, які розслідують цей жахливий злочин. Я розмовляв із губернатором Еботтом, і ми щиро вдячні тим, хто зупинив нападника, рятував людей, надавав допомогу жертвам трагедії. Вся Америка молиться Богові за родини жертв і здоров'я поранених. Ми завжди будемо з вами. Що змусило нападника взяти до рук зброю і розстріляти людей, поки що невідомо. Правоохоронці не висувають жодних версій, проте за попередньою інформацією, Девін Келлі не пов'язаний із жодним з терористичних угруповань. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер». Новий офшорний скандал. Цього разу у ньому засвітилася королева Великої Британії, найближче оточення президентів США та Росії, а також співачка Мадонна, компанії Apple та Uber. Загалом у списку 120 багатіїв з 19 країн світу. В офшорних зонах на різних островах вони сховали у сумі майже 8 трильйонів євро. Це дані міжнародного консорціуму журналістських розслідувань. Свій звіт вони назвали «райські папери». Фахівці проаналізували майже 13,5 мільйонів документів, що були в обігу понад 50 років. Офіційної реакції фігурантів розслідування ще немає. Лише британські ЗМІ вже вступилися за свою королеву. Пишуть, що інвестування в офшорні компанії – це не злочин, тут питання швидше етичне. Додам, це вже не перший офшорний скандал. Торік у квітні журналісти опублікували схоже панамське досьє. Бельгійський суд відпустив екс-лідера Каталонії Карлеса Пучдемона та 4 членів його уряду. Рішення ухвалили близько півночі. Під будівлею, де утримували каталонських урядовців, їх зустрічали їхні прихильники. Пучдемон і його екс-міністри не мають права залишати країну і на першу вимогу поліції мусять негайно з'явитися у відділку. Нагадаю, 5 колишніх членів уряду Каталонії звинувачують у заколоті, розкраданні коштів і непокорі владним органам. В Румунії багатотисячні протести. По всій країні люди вийшли на вулиці через судову реформу. Лише в столиці не менше 12 тисяч жителів прийшли маршем до будівлі парламенту з гаслами «Руки геть від правосуддя» і «Ми не хочемо бути нацією злодіїв». Відомо, що керівна коаліція хоче внести у судове законодавство зміни і передати контроль за судовою та юридичною гілками Міністерству юстиції, тобто фактично уряду. Крім того, парламентарі хочуть пом'якшити кримінальне покарання за корупцію. І це при тому, що, за даними різних організацій, Румунія – одна з найбільш корумпованих держав Євросоюзу. Тисячі демонстрантів вийшли на вулиці міста Керпен у Німеччині на знак протесту проти видобування кам'яного вугілля у Рурському вугільному басейні на заході країни. Активісти вимагали припинити використовувати вугілля як паливний матеріал, адже це забруднює повітря. Кілька сотень мітингарів пройшли маршем до вугільного кар'єру. Вони прорвалися на територію підприємства і там продовжили свій протест. Поліція розігнала людей сльозогінним газом. Кількох із них затримали. 30 немовлят померли за 2 дні в лікарні міста Горахпур на півночі Індії. 6 убив енцефаліт. Про причини решти смертей лікарі мовчать. Батьки переконані, у цій лікарні медики працюють несумлінно. Подекуди біля дитини, що помирала, навіть не було лікаря, щоб надати допомогу. А медсестри в такому разі безпорадні. 2 місяці тому через брак ліків в одній з лікарень Індії померли 105 людей. Більшість із них – діти. До 49 зросла кількість загиблих через потужний тайфун Демрі у В'єтнамі. Ще 27 зникли безвісти. Сила вітру під час негоди сягала понад 90 кілометрів за годину. Потужні пориви пошкодили електромережі, понівечили близько 80 тисяч будинків. Найбільше руйнувань у курортному місті Нячанг.
Через ураган до тимчасових притулків евакуювали близько 30 тисяч людей, і серед них є туристи. У Мексиці волонтери збирають речі для постраждалих внаслідок вересневих землетрусів. Щоб привернути до цього більшу увагу, активісти перевдяглися у костюми зомбі. Чи дієвий цей спосіб, знають наші кореспонденти. Страхітливий грим, лахміття та справжня орда мерців різної статі та віку. За таким видовищем стежили жителі Мехіко в центрі міста. Юрба зомбі нікого не лякала, а навпаки, розважала та ще й закликала до добрих справ. Переодягнуті активісти допомагали збирати необхідні речі для постраждалих під час землетрусів у вересні. Наша основна цінність – це толерантність. Один зомбі не нападає на іншого. Серед зомбі немає дискримінації. Усі вони вкушені іншими чудовиськами. Їм байдуже, кого кусати. Стару людину чи дитину, бідного чи багатого. Вони не вбивають, а навпаки створюють нового зомбі, нового друга. Якщо в цих створінь такі цінності, то чому люди не можуть перейняти їх хоч на день? Після низки нищівних землетрусів тисячі людей лишилися без даху над головою та елементарних побутових речей. Тому важлива будь-яка допомога, кажуть зомбі-волонтери. Масштабністю та колоритом ходи вони намагаються привернути увагу громадськості до проблеми. Водночас такий парад – ще й гарна розвага. Ми справді добряче повеселилися і думаю, це дуже гарна ідея зібрати пожертви для постраждалих під час землетрусу. Ми розважаємося і водночас робимо корисну справу. Країна досі в скорботі за майже 500 загиблих через вересневі землетруси. Такі заходи допомагають людям відволіктися, перезавантажитися і жити далі. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. Доки чоловіки грають у гольф, дружини розглядають коштовності. У Токіо зустрілися перші леді Японії та США. А Кія Абе та Меланія Трамп відвідали відомий історичний ювелірний бутік Мікімото Перл, засновник якого винайшов штучні перли. Дружини президентів сходили на екскурсію про добування перлин і випили чаю у віп-кімнаті. А лідери країн тим часом пограли в гольф. За словами Дональда Трампа, у неформальну розмову вплітали і важливі теми. Новий погляд на вуличне мистецтво. У Києві створюють мурал на будівлі управління поліції. Організатори кажуть, це буде перший у світі відділок поліції, розмальований офіційно. Довірили таку справу художниці з Нью-Йорка. Як народжується новий настінний шедевр, бачила Катерина Сривкова. Новий малюнок на ось цю стіну у самому центрі міста. Цей мурал особливий. Він прикрасить будівлю поліцейського відділку. Офіційно, з дозволами і погодженням. Керівник проєкту Гео Лірос розповідає, отримати дозвіл було непросто. Узгоджували не лише можливість замалювати стіну, а й концепцію зображення. Вельми складний процес був, тому що ми спочатку відправили ескіз одного художника, Главина с полиции сказали, что нет, не подходит. Потом мы предложили уже второго, и они согласовали. И они были заинтересованы, чтобы там нарисовали что-то хорошее. Для створення картини запросили художницю Бікей Фокс з Нью-Йорку. Розмовляти з журналістами дівчина відмовилася. Хоче сконцентруватися на роботі, бо часу обмаль. Працює на спеціальній платформі, з водієм спілкується жестами. Концепцію роботи поки що теж тримають у таємниці. Цей мурал малюють вже тиждень. Попереду ще 10 днів роботи. Аби встигнути, художниця працює у будь-яку погоду, навіть під дощем. Пані Марія зізнається, від міських муралів у захваті. Віддаю від міста, взагалі неповторимий якийсь облік. От йдеш і думаєш, от який це молодець, хто це нарисував. Воображення включається, якась радість. Ну, різні настроєння в залежності від того, які це мурали. Так що спасибо тим людям, хто це робить. Термін життя живопису на будинку – близько 10-15 років. Потім малюнок треба оновлювати. Київ вже називають столицею муралів. Та кількість зразків справжнього вуличного мистецтва продовжує зростати. Катерина Сривкова, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал Інтер. Півтисячі фазанів випустили в лісові угіддя запорізькі мисливці. Птахів виростили на фермі, ну а в дикій природі, сподіваються експерти, їхня популяція вже за рік зросте вчетверо. Такої акції тут не влаштовували майже 20 років. Організатори кажуть, місцевим жителям теж користь, адже фазанові до смаку колорадський жук, якого він активно поїдає на городах. Він збирає всіх жуків, всіх це саме. Він всеядний. І жуков, і цих самих, он, фазан, це, ну, саме перша така птиця. Випускайте, випускайте. Ось так, ось.
Я бажаю вам легкого і приємного понеділка. Чекатимуть у цій студії о 17:40. До зустрічі.